Як і у минулому році, у 2012-му вдалося провести повноцінний чемпіонат області, в якому взяли участь по команді із кожного району Тернопільщини. Втім, не обійшлося тут і без негативу. Якщо дивитись друге коло і закінчення чемпіонату, то перша восьмерка бійка спортивна по спортивному була до кінця за призові міста і міста в верхній частині турнірної таблиці. То ті команди, які зайняли з 9 по 18 місце, між ними вже конкуренції не було ніякої, вони між собою вже стикові ігри не грали. Ну, враховуючи це, так вони мені, я вже чесно кажу вам, кажуть, що ми, Миколаївич, ми зекономимо там пару рублів на виїзди, будемо тримати на наступний чемпіонат. Хоча це по спортивному неправильно. По спортивному правильно діяли лідери чемпіонату. Свідчення цьому – однакова кількість очок, які здобули перша і друга команди. Зрештою, за кращу різницю забитих пропущених, чемпіоном області стала команда «Бережан». Срібло чемпіонату дісталося копичинцям. Бронзу вибороли заліщицькі футболісти. Минулорічний чемпіон ФК «Тернопіль» закінчив чемпіонат четвертим. Втім, настрій у команди хороший, адже вона вперше заграла на професійному рівні та за футбольну осінь вийшла на третє місце у другій лізі. Потішила цього року і Нива, яка у тій же лізі перебуває на другому місці та зберігає шанси на вихід у першу лігу. Також серед позитивного відзначили покращення футбольної інфраструктури. У кожному районі області оновили стадіони. Тернопільський міський стадіон після реконструкції отримав статус рівня прем'єр-ліги. Євро 2012 пройшло. Відгуки хороші, оцінка УЄФА, ФІФА вище доброї. Все якби зроблено в країні по підготовці і проведенню нормально. Ну, але ж життя продовжується. І сьогодні вже Євро чи Чемпіонат світу в наступних 4 роки, ясно, на Україні не буде. Тому треба ставити інші завдання і думати, чим повинна займатися і Федерація футболу України, і федерації регіональні, які завдання повинні ставити, які пріоритетні напрямки мають бути. Попереду звітно-виборча конференція Федерації футболу України, де завдання на рік наступний конкретизують. Відомо, що свою діяльність у 2013 році федерація акцентуватиме на масовому розвитку футболу із наголосом на дитячий і дівочий, зокрема. Тут футбольні очільники сподіваються на принаймні не гіршу підтримку влади, аніж у році, що минає. Представники влади підтверджують, важливість розвитку футболу розуміють, а відтак підтримуватимуть і надалі. 30% школярів, які поступають в перший клас, мають хронічні захворювання. Дев'ятикласники – показник 65%. Серед випускників це показник 80%. Ми говоримо про не тільки про спорт, як спорт високих досягнень, а про роботу здорового способу життя, про популяризаційні заходи серед нашої молоді. Це те, що може об'єднати і роботу товариства, і роботу федерації всіх напрямків, і роботу вищих навчальних закладів, і роботу органів місцевого самоврядування, і органів державної влади. Той, хто не вкладає в спорт, буде вкладати, говорив Володимир Миколаївич, в медицину. Але я думаю, що той аматорський запал і ентузіазм, на якому в більшості своїй, на жаль, тримається сьогодні спорт і футбол, зокрема, я думаю, що він дозволить розбудити бажання всіх, в тому числі чиновництва, займатися спортом і футболом, зокрема.